4 января 1956 року родився отець Францішек Крайняк у Пряшові, Солидар, греко-католицький священник, товмач, публіцист і культурний діятель карпатських русинів Словакії. Потовмачив на карпаторусинський язик, малий греко-католицький катехізм, про русинські діти, 1992 рік, Євангелія на неділі і свята цілого року, 1999 рік, Євангелія від Святого Йоанна, 2023 рік. Пряшовський самосправний край поздоровив руснаків Словакії з Різдвом Христовим. Зузанна Чапутова, президентка Словацької Республіки, поздоровила із Різдвом Христовим карпатських русинів, українців, росіян і сербів, тих, кого празднують за юліанським календарем. Православна церква чеської земель Словакії поздоровила карпатських русинів із Різдвом Христовим на руснацькому язикові. Антон Годинка родився 12 января 1864 року, Ладомирів, історик, етнограф, педагог, учений карпаторусинського напряму. 14 января на Василя у русинському домі Вароша Свалява зобралися члени Свалявського общества подкарпатських русинів і гості, аби почестувати пам'ять почесного голови общества, почесного жителя Сваляви Василя Васильовича Сарканича, котрому у літі 2023 року відмічали 100-річчя. Президентка Зузанна Чапутова нагородила Мар'ян Марко, директора Руснацького театру Олександра Духновича у Пряшові, Прибинним крестом 2 класу за виняткову заслугу та й культурний розвиток Словацької Республіки. 17 января – національне свято руснаків Сербії, де карпатські русини з Сербії відпразнували своє національне свято русинів у Варошах Дюрдьов, Кула, Суботиця, Коцур, Руський Крестур, Новий Сад. 23 января, рівно 3 роки, як веб-сайт Інтерфейса викладає статті карпаторусинському язикові із області технологічних новостей. 23 января 2004 президентка Словацької Республіки Зузанна Чапутова зустрілася із представниками понад 50 організацій у президентському палаці, де був і председа округлого столу русинів Словакії Петро Штефаняк. 27 января 1995 року була офіційно кодифікована карпаторусинська бесіда на словаках.